Це потужний промисловий генератор, один з двох, який на Кіровоградщину передали міжнародні благодійники задля безперебійного енергоживлення усіх наявних систем закладу – від ліфтів до операційних. Анатолій Сухацький, інженер обласного клінічного онкологічного центру, за лічені секунди запускає надпотужний дизельний генератор. Генератор, в даній схемі підключення, він працює тільки в ручному управлінні. Тобто приходжу я або наш головний інженер, ключі знаходяться у нас, і запускаємо генератор, підключаємо кабелем до підстанції, до РУ 04 і даємо напругу. У нас запас пального на добу. І це стоїть ємкість кубова ємність з паливом. Встановлення генератора в обласному онкологічному центрі дало можливість проводити безперервно лікування важких пацієнтів та післяопераційну реабілітацію в період відключення електропостачання. Коли були блекаути, знаєте, це співпадає. Тут операції, тут реанімація, тут лікування пацієнтів і блекаут. І треба надавати допомогу, а такої можливості не було, тому що маленький генератор, який у нас був до цього на 27 кВт, насправді він не справлявся. Ми не зупиняємо нашої роботи, у нас операційні працюють в цілодобовому режимі, у нас прийом пацієнтів іде, незважаючи на сигнали тривоги. Обидва генератори – це допомога міжнародних благодійників Польсько-Швейцарської торгової палати. Коштували такі машини майже 1 800 000 гривень кожний. Написали пропозицію надіслати генератори до України, до лікарні. В Польщі Польсько-Швейцарська палата господарча організувала таку акцію генератори пронду для шпиталів в Україні. Генератори для лікарень в Україні. Аби лікарні Кропивницького якомога швидше отримали конче необхідне обладнання, місцева та обласна влада разом із волонтерами допомогли з доставкою. Перш за все, це транспортування. По-друге, це документація, раніше документація була першою. Тобто всі оригінали документів, правильне їх оформлення, як його транспортувати, хто це зробить. Сьогодні згадується, знаєте, це як одна мить життєва, але процес дійсно був дуже важкий, тривав він майже місяць. Наразі на черзі підключення другого такого ж генератора у центральній міській лікарні Кропивницького. Введення в експлуатацію займе кілька днів. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини. CBN.